Від всіх нас, працівників McCain Foods в Нью-Брансвік, разом з нашими родинами, з приводу Різдва Христового, бажаємо всім глядачам контакту і всій українській громаді Канади веселих свят і щасливого Нового року. Христос рождається! Славімо Його! Що коли іде спонсороване Formula Life? Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Запрошуємо пацієнтів, приймаємо бенефіти. We make you beautiful. Україномовний тижневик «Homen України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Український жіночий хор «Світанок» при осередку Суму у Гамільтоні запрошує вас на концерт колядок і щедрівок у неділю 13 січня о годині 3 пополудні в місті Берлінгтон при церкві Святої Покрови 419 Pearl Street і в неділю 20 січня о годині 2 пополудні в місті Гуелф в церкві Покрови при 115 York Road. Квитки по $10 при вході. Український осередок у Вінніпезі запрошує вас на фестиваль колядок в неділю 13 січня о годині 2 пополудні в катедрі Святих Володимира і Ольги при 115 McGregor Street у Вінніпезі. Хор «Веснівка» запрошує вас на різдвяний концерт в неділю 13 січня о годині 3 пополудні в Islington United Church при 25 Burnhamthorpe Road. Квитки можна закупити в членів хору «Веснівки» і при дверях. Українські молодіжні ансамблі, хори «Левада» та «Оріон», «Вангард Концерт», «Марчин Бенд» під музичним керівництвом Романа Ясінського та Жанни Зінченко запрошують вас на різдвяний концерт. Зі спеціальними гостями, капелою бандуристів «Золоті струни» під керівництвом Оксани Зілінської-Шевчук та канадською капелою бандуристів під керівництвом Віктора Мішалова. Це відбудеться в неділю 13 січня 2013 року о 3:30 пополудні в церкві Успіння Святої Богородиці на Катра Місусада. Вступ для молоді до 16 років безкоштовний. Повідомляємо про вечір колядок Свято-Димитріївського хору та музику з Бортнянський диригент Мирон Максимів, які виступлять разом з юнацькою капелою бандуристів імені Віри Зелінської «Золоті струни» в суботу 13 січня годині 6 вечора. В неділю 13 січня годині 6 вечора в церкві Святого Димитрія Великомученика при 135 La Rose Avenue в Торонті. Запрошуємо вас на пластову маланку в суботу 12 січня при Atlantis Pavilion. Вечеря в 7:30 вечора перегріватиме «Золота булава». Квитки по $175, а для студентів $125. За квитками дзвоніть на 416-769-9998 або висилайте емейл на plastmalanka2012@gmail.com. Запрошуємо вас на передмаланчену забаву, що відбудеться в п'ятницю вечором 18 січня в Lithuanian Hall. Двері відкриваються о годині 9 вечора. Приграватиме оркестра «Козак System Concert». Квитки по $20, якщо замовити наперед. Від megazabava.com або на телефон 416-566-2664 або $25 при дверях. «Козак System Concert» є в підтримці нового випуску музики під назвою «Шабля». Повідомляємо, що на Royal Malanku в Palais Royal в суботу 19 січня можна закупити квитки лише на забаву, яка починається о годині 9:30. Квитки по $80. Приграватиме оркестра «Козак System» з Києва і «Юбі» із Едмонтону. Квитки можна замовити заздалегідь на www.megazabava.com або телефонуючи на телефон 416-566-2664. Квитки на вечерю і на забаву можна закупити за $175, телефонуючи на ті самі телефони. Шептицький інститут при університеті Сейнт-Пол в Отаві запрошує вас на Йорданське свято в суботу 19 січня. В 10 годині рано утрення у каплиці святого Онуфрія, а після того свята літургія в годині 11 рано. Після цього процесія від церкви до леду на дворі о годині 12:30, де буде водохрестя. Запрошуємо вас на пластову маланку у місті Calgary 19 січня у Calgary Petroleum Club 319 Fifth Avenue Southwest. Приграватимуть оркестри Real Deal і Жито і виступи танцювального ансамблю «Тризуб» Стефанії Романюк, Тані Чумак, MC Greg Bobin. Квитки по $175 від особи.
Спортове товариство «Україна» і танцювальний ансамбль «Десна» запрошують вас на українську маланку в суботу 19 січня, годині 5:30 вечором при 3045 South Creek Road, Mississauga, Ontario. Квитки по $140, для студентів – 130. За інформаціями просимо дзвонити до Олеся на телефон 416-253-72-52. Український культурний центр Гамільтоні запрошує вас на Маланку в суботу 19 січня у своїх приміщеннях при 241 Kenilworth Avenue North, Гамільтоні. Квитки по $60 для дорослих, для дітей 25 і для студентів 35. За квитками просимо дзвонити до Стефі Баран 289-808-0860. Приграватиме оркестра «Карпати». Парафіяльна екзекутива Собору Успення Пресвятої Богородиці щиро вас запрошує на новорічний бал, що відбудеться 26 січня у церковній залі. Приграватиме оркестр «Збруч». Ціна квитка – $65. Просимо замовляти в парафіяльній канцелярії 905-279-93-87. Торонтонський відділ Українського національного об'єднання запрошує вас на Маланку «Midnight in Kyiv» в суботу 26 січня в бенкетовій залі «Уно» при 145 Evans Avenue в Вітобаку. Батьківський комітет школи Святої Софії в Місісага пригадує всім батькам, що починаються записи до молодшого та старшого дошкілля на 2013-14 рік у канцелярії школи при вулиці Гейвенвуд Драйв при 3540 Місісага. Понеділок 28 січня від 7 до 9 вечора, середу, четвер і п'ятницю 30-31 січня та 1 лютого від години 9 ранку до 3 пополудні. Школа має програму опіки над дітьми перед і після шкільних занять. За дальшою інформацією просимо звертатися до школи Святої Софії на число 905-625-08-23. Що, коли і де спонсороване Formula Life? Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Запрошуємо пацієнтів, приймаємо бенефіти. We make you beautiful. Від імені всіх волонтерів та виконавців, що виступають на сцені українського фестивалю Blue West Village, від дирекції та від організаційного комітету фестивалю, хочемо подякувати всій громаді та особисто кожному з вас за всю підтримку, що вони давали нам останні 16 років. З нагоди Нового року та Різдва Христового хочеться побажати вам щастя, здоров'я, веселих свят та щасливого Нового року. Собі щебетати, господаря кликати. Щедрі, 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 щедрі.